Чорноморець продовжує відмовлятись від послуг своїх футболістів. За обопільною згодою сторін було розірвано контракти з півзахисником Богданом Коваленком та захисником Дмитром Рижуком. Нагадаємо, після приходу в клуб нового наставника Остапа Маркевича команду вже залишили воротар Безотусний, захисники Васильєв, Голіков та Остапенко, півзахисники Ткачук та Войтіховський, а також нападники Павлов, Коваль і Ковпак. За неофіційною інформацією, до нового року можуть піти ще близько 8 гравців, у тому числі молоді Мусолітін та Кожухар, у яких нібито є пропозиції з-за кордону. Хто замінить екс-моряків, наразі невідомо.